Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. На Кіровоградщині перевіряли роботодавців на дотримання трудового законодавства. У лютому тривала перевірка роботодавців в області в розрізі легалізації трудових відносин. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Держпраці в Кіровоградській області Віталій Заніздра. Отже, сьогодні ми говоримо про те, кого перевіряли, що знайшли, які наслідки. Віталій Заніздра, судді в темі дня. Добрий вечір. Добрий вечір. На сам початок я пропоную глядачам поринити в цю атмосферу перевірок Держпраці, які проводить Держпраці. Наші колеги з Рівного відзняли матеріал. Давайте його подивимось. Зараз даному заході буде проводитися інспекційне перевірка. Показують направлення, з ним повинен ознайомитись підприємець, який здійснює діяльність у закладі, де буде відбуватися інспекція. Нам треба підприємець вручити направлення і відповідні документи, що вона надала, які нам потрібні. У цьому закладі Костополя здійснюють підприємницьку діяльність декілька осіб. Інспектори Держпраці спілкуються з працівниками кафе, запитують, чи офіційно працевлаштовані, розмір заробітної плати і графік роботи. Заробітна плата має бути не менше мінімальної. Поки фахівці Держпраці перевіряють трудові договори і спілкуються з робітниками закладу, інспекційна перевірка відбувається і в інших закладах Костополя. Один з таких об'єктів – місцевий паб. На робочому місці лише один працівник. Бармен стверджує, що працює у закладі офіційно, відповідає за бар, обслуговування та кухню. Допомагає свекруха, яка є власницею закладу. А яку зарплату ви отримуєте? Ну, як я мамі роблю, то я зарплату. Ні, дивіться, яка ситуація. 3500. Мама, дочка, таке поняття вас можуть відома. Тут є місце здійснення підприємницької діяльності, зокрема, вас, так зрозумів, паб. Місце здійснення. І тут є суб'єкт господарювання ФАП, і я найманий працівник. Тут такого поняття вже як допомагаю, як підміняю, такого не може бути. Має бути ФАП і мають бути наймані працівники. Відповідно до букви закону, людина може працювати 40 годин в тиждень. Після інспекційного відвідування фахівці Держпраці пишуть акт. Відповідно до нього визначається, чи є порушення у суб'єктів господарювання. Отже, що відбувалось на Кіровоградщині? Перевіряли так само абсолютно аналогічно, як на Рівненщині, так і в нашій області. Кого і скільки ви перевірили за цей час? Значить, за який час? Дивіться, на виконання розпорядження Кабінету міністрів було здійснено перевірку 7,5 тисяч об'єктів господарювання, безпосередньо, які здійснюють діяльність в галузі торгівлі, тимчасового розміщення, організації харчування та послуг. Така перевірка, аналогічні перевірки проводилися як і в Рівненській області, так проводилися і в Кіровоградській області. Спочатку у нас була з 22 по 31 січня була проведена виключно інформаційно-роз'яснювальна робота, на яку було практично задіяно всі інспектори управління. І проведена ця робота по цьому напрямку. Ситуації були різні, але випадків недопуску чи випадків якихось таких неординарних порушень, власне? Випадків неординарних, неадекватного реагування від суб'єктів господарської діяльності зафіксовано не було. За період проведення цієї кампанії роз'яснення було у нас виявлено 15 випадків здійснення діяльності у суб'єктів господарювання без державної реєстрації. Ну, про що ми, відповідно, повідомили головне управління Державної податкової служби в області. Віталій Анатолійович, давайте одразу. Тобто перевіряли в першу чергу легалізовані трудові відносини чи нелегалізовані, але паралельно з тим встановили ще й випадки діяльності без держреєстрації. Тобто підприємець взагалі не мав права працювати? Ну, звичайно так, але, ну, дивіться, на протязі цього 22 по 31 січня, як вже я раніше говорив, було виявлено 15 випадків під час завершення і з 20,
У нас, виходить, з 10 по 21 лютого вже пішло безпосередньо перевірка цих суб'єктів господарювання. Всі суб'єкти, 7,5 тисяч, були внесені у реєстр і в режимі онлайн були відправлені на пенсійний фонд. І пенсійний фонд вже, проаналізувавши ці всіх суб'єктів, де по пенсійному фонду кількість працівників, які є зареєстровані офіційно і які не є розбіжності, відповідно нам спустили, надали інформацію про 130 об'єктів, суб'єктів, яких виявлені були такі розбіжності. Ці всі з 10 по 21 лютого нашими інспекторами, безпосередньо інспекторами праці, були суб'єкти перевірені. На даний момент, по закінченні цього, у нас був виявлений тільки один єдиний факт використання найманої праці. Це ФОП Луговський з міста Кропивницького. Значить, крім того, 1474 роботодавця в сфері торгівлі і послуг тимчасового розміщення та організації харчування уклали трудові договори з 3558 працівниками, які, будемо говорити, це достатньо серйозно. І тобто це плюс, це досягнення? Звичайно, плюс, досягнення. 1474 підприємці вклали з 3558 працівниками трудові договори, тобто вони легалізували свої трудові відносини. Одразу запитаю, це підприємці, до яких ви прийшли і побачили, що в них наймані працівники не оформлені, але ви замість штрафу запропонували їм легалізувати, підприємці погодились і таким чином ви уклали таку мирову угоду? Ні, дивіться, це підприємці, які у період проведеної нами інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Перший етап. Перший етап, коли ми проводили роз'яснювальну кампанію, яка достатньо була обширною і широкою, з залученням спільної з управлінням пенсійного фонду, з податковою службою, центром зайнятості і Держпродслужбою. Це все спільними зусиллями нам вдалося провести таку інформаційну кампанію. Відповідно, провели ми перевірку вже цих, як нам було доведено, 130, але ми провели 166. При цьому, скажімо так, змін юридичної адреси, там місце працювання, місце реєстрації під час цієї кампанії вже перевірки не було виявлено. Одне єдине, що у нас як недостаток, то це був виявлений, встановлено один неофіційно працюючий, про якого фізичну особу підприємця, в якого я говорив вище. Порівнюючи вашу роботу з початку року, ось навіть ці дві хвилі активних перевірок, порівнюючи з результатами минулого року, там за весь минулий рік проінспектували 358 об'єктів, за цей рік, за два місяці, вже 166. Правильно це виглядає, що якщо ми 166 помножимо, умовно кажучи, на 6, і це буде там 800-900 перевірок, це буде значно більше, ніж за весь минулий рік. Давайте будемо говорити з цього приводу, трошки вернемося в історію. Справа в тому, що з 15.05.19 року була призупинена дія 256-ї постанови Кабінету міністрів, яка заборонила практично проведення всіх перевірок по інспекційних відвідуваннях суб'єктів господарювання, суб'єктів господарської діяльності. І вона возобновилася у вересні місяці. Тобто в нас втрачено дуже багато. Разом з тим, виявлено у 68 роботодавців
відносно 199 працівників, які офіційно були, не працювали в неофіційних трудових відношеннях. Ну, звичайно, що матеріали цих всіх відвідувань, 69 було направлені відповідні слідчі органи для розгляду та прийняття відповідного рішення. Значить, і за результатами 2019 року у нас роботодавці оформили 8432 працівника. Тому, повертаючись до 2020 року, до цієї, скажімо так, до цих всіх наших перевірок, я хочу сказати слідуюче, що це тільки початок. Справа в тому, що слідуючим етапом проведення цих усіх проведення буде будівельна галузь. Так секторально йдете фактично. Да, да? Да, буде проведена будівельна галузь. І буде слідуючим етапом буде проведено таку аналогічну роботу. Дайте вгадаю, сільське господарство, тому що це буде на часі, почнуться роботи активні. Ну, мабуть, ви праві. Не будемо відкривати карту. Мабуть, ви праві, тому що спрямовуючи чи говорячи про те, що, ну, скажімо так, область у нас левова частка, так сказати, суб'єктів господарювання, які і працюють в сільському господарстві, і область практично у нас є аграрною, як можна говорити і про Україну, да? Тому буде спрямовано на легалізацію трудових відношень по як будівництву, так і в подальшому в сільському господарстві. Трудове законодавство України передбачало ще в минулому році просто колосальні розміри штрафів, якщо, наприклад, інспектор Держпраці встановлює факт порушення легалізації того чи іншого працівника на виробництві. Ну, тобто, якщо він працює там нелегально. 140 тисяч гривень і більше було. Власне, давайте подивимось на те, як сьогодні змінились штрафи порівняно з минулим роком. А вони змінились, вони стали меншими. Розміри штрафів за порушення трудового законодавства. Неоформлені працівники та зарплата у конвертах. До 2 лютого 30 мінімальних зарплат за кожного працівника – 141 690 гривень. Після 2 лютого 10 мінімальних зарплат – 47 230 гривень за перше порушення, а для єдинників першої та третьої груп – попередження. 30 мінімальних зарплат – 141 690 гривень за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення, за повторне протягом 2 років з дня виявлення порушення. Недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю, створення перешкод у її проведенні. 3 мінімальні зарплати – 14 169 гривень. 3 мінімальні зарплати після 2 лютого – 14 169 гривень. Недопущення до проведення перевірки з питань виявлення неоформлених працівників та зарплати у конвертах. До 2 лютого – 100 мінімальних зарплат – 472 300 гривень. Після 2 лютого – 16 мінімальних зарплат – 75 568 гривень. За весь минулий рік ви, хочеться вжити слово «накалюдували», ну тут інше слово треба вжити. Ви наклали штрафів аж на 20 мільйонів. Тобто це величезна сума з тих підприємців, які несумлінно виконували трудове законодавство, які мали неоформлених працівників. 140 тисяч, 470 тисяч було, тепер в рази менше. Я так розумію, що у вас сьогодні абсолютно інша політика. Ви спочатку ходите, попереджаєте про те, що прийдете, ну, перша хвиля. А потім вже приходите, якщо порушили, то буде штраф, але він в рази менше. Що відбувається? Ну, дивіться, ну дійсно, насправді, так як ви говорите про те, що йде спочатку інформаційно-роз'яснювальна кампанія, це по тому напрямку, який зараз ми виконуємо розпорядження Кабінету міністрів, по тому напрямку, да, йде, спочатку йде інформаційно-роз'яснювальна робота, всіми засобами і роз'яснювальна робота, як буклети, все, що є, чим ми зможемо, чим розповсюджуємо і тому подібне. Спілкування живе із суб'єктами господарювання, да,
Зрозуміло, ну, в нас, в принципі, є непогані показники в плані того, що 1500 суб'єктів оформили з 3500 працівників трудові угоди, легалізували, собственно, будемо говорити відверто, працю своїх працівників. Тобто у працівників з'явився соціальний захист, якщо, не дай Боже, десь щось станеться на випадок нещасного випадку і тому подібне. Тобто вони будуть соціально захищені, а це немаловажно, ну, на умовах сьогодення. Крім того, да, дійсно вважаю, що це як позитив, що прийнято рішення урядом, внесено доповнення 265 статтю Кодексу законів про працю, про те, що було у сюжеті проповідомлено, да, вважаю, що це дуже правильно, і вважаю, що якщо під час по тих всіх категоріях, да, дійсно, є 47 тисяч замість 147 тисяч, розумієте, це теж немаловажний, але і є для першої, третьої категорії там спочатку попередження, потім напротив зі 2 років, якщо виявляється, то вже застосовується максимально. Застосовується вже якісь притягуються до адміністративної відповідальності. Ну, а да, в 2019 році у нас було накладено штрафів на 20 мільйонів 906 тисяч гривень по відносно відповідно до абзацу 2 частини. Другий 265 кодексу законів статті Кодексу законів про працю. Ну, відповідно, ця 265 стаття, але її внесли коригування до неї, і тепер я вважаю, що, ну, як на мій погляд, ці штрафи вони достатньо, скажімо так, Ну, бізнес би сказав, малий бізнес, ФОПи, вони б, ймовірно, сказали так, що ті штрафи їх просто вбивали, ці штрафи вони, принаймні, спроможні виплатити і легалізувати, якщо... Дивіться, крім того, що тут ще є така новина і нюанс цього всього. Скажімо так, якщо суб'єкт господарювання, якого було виявлено неофіційно працевлаштованого працівника, якщо він на протязі 10 робочих днів, сплатить 50% суми штрафу, то воно є легітимним, і його вже більше ніхто накладувати штрафу не буде. Це теж немаловажний фактор, скажімо так. Це сьогодні ця норма діє? Так, да, ну, згідно 256 Кодексу законів про працю. Ну, гаразд, це спонукатиме тих порушників робити я це думаю, швидше, сплачувати штраф. Я думаю, що безумовно. Тому що... А, до речі, всі 20 мільйонів надійшли до бюджету? Я до того веду. Ну, оскаржували часто підприємці? Ну, та, звичайно, що оскаржували. Є ті такі суб'єкти господарювання, які оскаржували судово, в судах ці наші постанови про накладення штрафу. Ну, є виграшні, є й програшні справи. Тому що... Як правило, все залежить, перепрошую, що перебуваю, від того, чи правильно спрацював ваш інспектор. Тому що раніше ми спілкувалися на цю тему з управлінням Держпраці, там мова йшла про те, наскільки правильно складений протокол. Це єдине, що бере суддя до уваги. Ну... І тут же друге питання, чи складно довести факт, що цей робітник не встановлений, що цей робітник... не записаний, як ну, потрібно. Ну, дивіться, з цього приводу тут є і ну, як правильно це сказати, є і правильність оформлення всіх документів, які подаються в судову інстанцію. Ну, але ж левова частка є й того, що адвокати відпрацьовують свої, так сказати, кровні і практично стараються виграти ці справи. Ну, це таке, це життя. Ну, це насправді просто затягує процес, да, наскільки я розумію. І в той же час, ну, вважаю, що абсолютна практика, і якщо десь якісь у нас виявлені помилки, з першого разу, то в другого разу ми на цьому
дуже серйозний проводимо аналіз і, відповідно, вже реагуємо з врахуванням тих виявлених, ну, не можна сказати, недостатків. Ну ви вдосконалюєте. Да, це да, абсолютно нормально і правильно для ефективної роботи. Як у вас із доступом на підприємство, як у вас із тим, що... Ну, ви сказали про те, що проблем начебто не було. Я просто згадую просто один красномовний випадок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій перевіряло готелі у Кропивницькому. Тут є у нас один відомий, який не допустив працівників ДСНС до перевірок, відповідно, не дали там висновку цьому готелю, і взагалі невідомо, чи працює він легально, чи нелегально. Як у вас із цим? І як у вас із цим у зв'язку із фіскальною службою, пенсійним фондом і іншими перевіряючими установами? Ну, Уявіть собі, ви прийдете завтра в цей готель. Вас пустять, не пустять, чи так само покажуть на двері, як і... Ну, дивіться, інспекційні відвідування проводяться виключно із, по інформації, якщо десь є чи заява самих безпосередньо працівників, чи є заява, людини, яка побачила це, якщо це є встановлено і записано про те, що там на тому чи іншому підприємстві використовується незадекларована робоча праця, відсутні трудові відносини. Ну, а більше, скоріше всього, що є, дуже багато приходить скарг про те, що не виплачена чи заробітна плата, чи не там неофіційно працевлаштований. То якщо це стосується виключно нелегальної праці, то там видається, службово видається наказ і виходять на інспекційне відвідування. Заява не виключає. Або працюючого, або просто заява громадянина України на те, що це чи інше підприємство працює нелегально або має нелегальних працівників. Тоді з цього приводу видається наказ. І інспектори виходять на перевірку, чи підтверджують, чи спростовують це наявність чи відсутність неоформлених працівників, відповідно. А зараз, на жаль, діє норма про те, що позапланові перевірки з питань заробітної плати, крім випадків неоформленої праці, на жаль, необхідно узгоджувати з нашою вищестоящою організацією. Достатньо мати просто як причину перевірок неоформлена легальна чи нелегальна, якщо нелегальна є, праця. Якщо є інформація про те, що працює без легального неоформлений працівник, працює нелегально, значить, у нас є підстава для того, щоб видати наказ і відправити інспектора на проведення даної перевірки. Якими базами даних ви користуєтесь під час визначення об'єктів для перевірок? Я от запитав перед цим про фіскальну службу, пенсійний фонд, що там ще є. Тобто, як часто ви робите це разом? І як часто ваші бази збігаються чи не збігаються? Тобто, ну, наприклад, ви йдете на підприємство за заявою колишнього працівника про те, що йому там не виплатили зарплату, а він там працював нелегально. А, наприклад, Державна фіскальна служба взагалі не знає жодної інформації про це підприємство, його в реєстрі просто не існує. Ну, випадки бувають різні, але співпраця між пенсійним фондом, Державною податковою службою, центром зайнятості дуже плідна, і в нас практично, ну, можна сказати, не щоденно, а щомісячно відбувається обмін інформацією про суб'єктів господарювання, які задекларували, які чи припинили свої які закрилися. Ну, я розумію, до чого ви ведете. Тобто підприємство закрилося, але в базі залишилось. І ви там через рік, через півроку можете прийти і перевірити, а часом не поновило воно свою роботу, але вже підпільно. Ні, я ж говорю і повторююся, що випадки бувають самі різні, але якщо суб'єкт господарювання повинен
приймає на роботу працівника, він вже практично на протязі одного дня повинен повідомити, занести свої відомості у державний реєстр, який автоматично відслідковує Державна податкова служба, там ця вся інформація в автоматичному режимі висвічується. Тобто вони це все бачать. Це одне. Ну, друга справа, що по пенсійному фонду, та аналогічна ситуація теж, тому що якщо проведено реєстрацію в Державній податковій службі, то відповідно там вже з того дня, з того моменту йде відрахування пенсійний фонд, робота цього працівника, якого офіційно оформили за це. Офіційно він працевлаштований. Тому працюємо у контакті і дуже такому тісному, для того, щоб постійно проводиться моніторинг всіх цих, так сказати, цього напрямку, тому що по-другому. Ну і при необхідності, звичайно, що виходимо на спільні перевірки. Якщо виявляються якісь порушення трудового законодавства з боку цьому податковою службою, то вони відповідно направляються до нас. Якщо нам щось, якісь необхідна інформація, тобто ми звертаємося. Це зрозуміло, у вас просто Тісний, тісний зв'язок у нас, співпраця з цього приводу. Останнє питання. Да. Я читаю, серед запланованих заходів на 2020 рік у вас записано аналіз чорних списків роботодавців в області. Можна ці списки подивитись всім? До кого не треба йти? Або до кого треба придивитись? Ну, я маю на увазі людей, які хочуть влаштуватись на те чи інше підприємство. От щодо чорних списків. Ну, дивіться, я думаю, що і чорні списки – це не є секретом, а тут мається в першу чергу на увазі це ті перспективи, над якими будемо працювати на протязі 2020 року. Як я вже, вибачте, повторюся, по справі, по напрямку будівництва будемо працювати. Нас там, здається, 900 з чим-то об'єктів, суб'єктів господарювання. Це нас за даними податкової служби, які є код економічної діяльності в будівництві. Ну, це їх треба ще спочатку нас нам доведено, їх треба взяти і перевірити. Для того, щоб Скласти чи відтверджується, чи спростується. Ну і слідуючим етапом це буде, звичайно, питання перевірки проведення роз'яснювальної роботи і інспекційних відвідувань по сільському господарству. Ну, крім того, знаєш ж, ніхто не знімає відповідальність розгляд скарг, ніхто не знімає відповідальність проведення всіх інших заходів, які передбачені і планом роботи, і планом перевірок на 2020 рік. Це мається на увазі питань охорони праці. Ну, будемо працювати в контексті, тим більше зараз, на даний момент, думаю, що найближчим часом у нас поповниться інспектора праці інспекторами охорони праці. Зараз, на даний момент, ми проводимо навчання. У вас кадрів більше, так? Ні, ми просто проводимо ще навчання, хочемо залучати до цих всіх перевірок з питань праці, залучати інспекторів охорони праці. Я думаю, що... Віталій, да. Я вам дякую. Маємо просто завершувати, ми вже перебрали час. Віталій Заніздер був на темі дня. Ми говорили про дотримання роботодавцями трудового законодавства. Управління Держпраці проводило перевірки з цього приводу. Ну, результати втішають. Головним чином не тому, що порушують менше, а про те, що тому, що роботодавець охочіше йде на легалізацію своїх робочих місць, ніж це було раніше. Дякую, що дивились. Це була тема дня. Хай щастить.